Переселенці на Закарпатті, медійна картинка та реальні історії. Такі актуальні темі присвятили засідання в Ужгородському прес-клубі. Говорили про ситуацію з вимушеними гостями краю, про виклики та проблеми суспільства воєнного часу. Це вже люди, які вже зовсім мають зовсім інші проблеми, не тільки проблеми в тому, щоб забезпечити свою безпеку, безпеку своїм рідним, а ще й в тому, щоб мати можливість, вони не мають грошей. Тобто цей баланс, він вже порушений. Тому наразі от все більше становиться потреба у тому, щоб якось людей влаштувати. Тобто влаштуватися, знімати житло вони не мають. І дуже добре, що наразі намагаються розсередоточити по Закарпаттю. Якщо до початку війни в області проживало майже 4 тисячі переселенців, з них половина проживала в Ужгороді, 1000 осіб – в Мукачеві, то за 2 місяці на Закарпаття приїхало понад 110 тисяч людей. Це офіційно зареєстрованих. Ужгород прихистив понад 50 тисяч переселенців, а насправді цифри у рази більші. Крім того, чимало транзитом прямували за кордон. Це нас згуртувало. Це нас об'єднало всіх, всі намагаються, більшість, я не буду казати, можливо, хтось цього не хоче, більшість людей намагаються зробити так, щоб наблизити перемогу, наблизити той час, коли все це закінчиться. І це і державні організації, це і міжнародні організації, це і СМІ, які працюють, які намагаються висвітлювати це також дуже важливо, це і громадські організації, благодійні фонди, це просто волонтери, які намагаються чимось допомогти. Відсутність житла, працевлаштування, виїзд за кордон та адаптація життя до нових реалій – такі питання найчастіше задають переселенці. Окремо зупинимось на конкретних історіях вимушених гостей та допомозі їм. Ми допомагали із виготовленням документів, і спрямовували їх інформаційно, і надавали тут можливість перебувати. Частина журналістів, крім таких організаційних питань, шукали роботу. От частина з них вже поїхала, частина ще десь в пошуці. Тобто, якщо буде якась робота, звичайно, то ми їх спрямуємо, але зараз з роботою, тим більше у сфері журналістики, не так легко. Говорили також про медійні ініціативи воєнної тематики на Закарпатті та ставлення до біженців. Анонсували низку запланованих Ужгородським прес-клубом заходів у рамках проекту роботи Закарпатського медіаштабу.